то можна, так? Я кажу, або може тут вчора були приколи. Ой-ой, не розвивалися, а потім назад уже не розвивалися. Давай бігом, бум-бум, пішла. Ну, ти дивися, як я йду і повторяю. Валі, він. Як я можу повторити? Треба було дивитися. Ну, кали. Аккуратно будемо читати. Ну, кали. Треба було дивитися. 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 Треба було дивитися.